хороша міжнародна платформа для того, щоб український бізнес міг отримати контакти, зв'язки і можливі потенційні контракти з африканськими партнерами. В ці роки, коли зараз на вулиці у нас пандемія ковід, нашим бізнесменам не потрібно їхати в кожну з країн Африки, а приїхавши сюди, вони мають можливість своїми колегами з африканських країн, яких приїхало дуже багато, очікувалося 120 делегацій з різних країн Африки, мати можливість для того, щоб встановити контакти, показати свою продукцію і далі вести з ними бізнес. Була сьогодні делегація з Руанди, була делегація з Конго, була делегація з Кенії, делегація з Дубаї, Об'єднаних Арабських Еміратів, делегація з Індії. На цьому стенді представлено 9 українських компаній. Це виробники соняшникової олії, яєць, борошна, макаронних виробів, морозива, а також крупи різної і різні соуси торгової марки «Чумак». Що Україна вперше бере участь в такому масштабному міжнародному проєкті. Ми дуже віримо, що в наступному році ця виставка теж буде продовжена практика, і ми обов'язково будемо, як Генеральне консульство, як Міністерство закордонних справ, будемо сприяти українському бізнесу для того, щоб просувати наші товари на африканський ринок. Це дуже хороший приклад державно-приватного партнерства. Експортуємо яйця, курку, комбікорми та інші продукти на ці ринки. І з цією ціллю приймаємо участь в цій виставці в Стамбулі. Плануємо розширити географію експорту, знайти нові партнери торгові. Близько 15 країн з Африки, куди ми живемо. Це відгук є, дуже потенційних є багато нових контактів. Звичайно, очікуємо, що вони переростуть в робочі контракти, і ми збільшимо обсяги, збільшимо розширення географії експорту. А потенціал африканського ринка, звичайно, є. Зростає населення, зростає споживання, продукти харчування. Це наш сегмент. Ми очікуємо зростання обсягів і розширення нашого бізнесу на цьому. Наш сегмент, він і пандемією продовжує працювати. Це не туристична галузь, яка дуже там чутлива до таких обмежень. У нас ніколи не було ніяких комплейнів по якості по нашій продукції. Якість нашої продукції завжди задоволена. Український продукт далеко не найдешевший у світі, але він рівень якості, баланс якості і ціни на нашу продукцію. Яка експортується до 80 країн світу. Були дуже цікаві люди, з якими познайомилися. Переважно це люди з West Africa, Сомалі, Кенія. Дійсно були деякі потенційні покупці, з якими велися перемовини. Надіємося, до 120. Ми представляємо посівці, крупи та борошно. Переважно наша продукція – це основа вівсяні посівці, гурзяна крупа та гречана крупа. Так, працюємо з африканськими країнами, але це переважно це Північна Африка, такі як Єгипет, Алжир, Марокко, Туніс. Також дуже плідно працюємо з Південною Африкою. Самых больших производителей и экспортеров подсолнечного масла в мире. Поэтому, безусловно, многие производители хотят расширить рынок экспорта. Сегодня многие импортеры, одни из основных являются Индия и Китай. Но
африканский ринок очень интересен, потому что это развивающие страны, где есть государственная поддержка. Поэтому мы приехали сюда, как Каиса Oil группа, имеющая три завода, приехали сюда увидеть этот сегмент рынка африканского. Потому что восточный рынок мы давно осваиваем арабский мир, который очень любит наше масло, потому что одним из интересных вещей, что украинское масло является 100% рафинированным, дезодорированным маслом. Потому что на других странах многие производители используют масличные культуры, рапсовое добавляют. Мы познакомились со многими делегациями африканскими. Надеемся, через Раду экспортеров и через торгово-промышленную палату, через такие, как сейчас, выставки, мы сможем свой продукт донести в этом мире для конечного потребителя. 56 стран за 6 лет делаем экспорт. Конкретно Индия, Китай, африканские страны, Франция, Германия. Мы поставляем в ритейлы, безусловно, поставляем. Много, конечно, делаем под приват-лейбл, именно потому что наше качество одно из лучших. Но стараемся нашу украинскую. Сегодня это всеукраинская бренд, это Добрая Лия.